Для Анни із початком повномасштабної війни розпочався новий етап життя. Пропрацювавши багато років у мас-медіа та маючи спеціальність політологині, вона з перших днів вторгнення наближає перемогу як може. Технікою, грошима та медикаментами для наших військових. Навіть намагалася записатися до місцевої тероборони. Втім, того разу друзям вдалося її переконати, що її знання та навички стануть у нагоді у цивільному житті. Декілька місяців по тому, вже у вересні, у Анни все ж таки увірвався терпець. 12 вересня 2022 року я добровільно прийшла у військкомат стати на військовий облік. Перед цим на загальному рівні розносили новину, що все, не треба у цьому році дівчатам ставати обов'язково на цей військовий облік. Але мене то не зупинило, і вже наступного ранку після цих заяв я зранку під дощем стояла під військкоматом у черзі з чоловіками щонайменше 100. Чоловіків там було. Попри те, що 6 вересня міністр оборони Олексій Резніков підписав наказ про відтермінування обов'язкового взяття на облік жінок відповідних професій до 1 жовтня 2023 року, Анна наполягла на своєму. Бо прагне бути корисною для рідної держави, а також має доволі рідкісну спеціальність, яка може знадобитися у Збройних силах. По-перше, я хочу, як то кажуть, віддати свій, скажімо так, борг перед державою і перед нашими захисниками і захисницями, які боронять наші землі. А по-друге, що ну раптом, якщо моя професія стане в нагоді, я хочу, щоб ви знали, що у вас є така людина і прийняли мене на облік. За професією я, за спеціальністю, я політологиня. Я ж про це кажу, військовий такий, о, нормально, у нас таких людей дуже мало, може згодитись, тому треба брати. З 1 жовтня в Україні мали б обліковувати фахівчин такі галузей, як хімія, біологія, медицина, радіотехніка та телекомунікації, IT-індустрія, фізика, астрономія, географія, а також працівниць сфери харчових технологій, ветеринарії, фізичної реабілітації, психології, стоматології, економіки тощо. Втім, у нещодавно прийнятому Радою законі залишилася лише норма про взяття на військовий облік жінок, що мають спеціальності, пов'язані із медициною. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. У Міністерстві оборони наголошують, взяття на облік жінок інших спеціальностей поки що носитиме виключно добровільний характер. Як заявив Генеральний штаб, досвід розгортання всіх військових частин Збройних сил України та інших військових формувань до повних штатів воєнного часу свідчить, що на сьогодні в державі немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Коли людина стає на військовий облік, вона визначається як військовозобов'язана. Тож обов'язки у всіх однакові, незалежно від статі. Тобто, наприклад, при порушенні правил військового обліку, жінки так само нестимуть адміністративну відповідальність, як і чоловіки. Які обов'язки мають військовозобов'язані? Тобто, коли людина перебуває на військовому обліку, вона має обов'язок, наприклад, якщо вона змінює місце проживання, упродовж 7 днів на новому місці ставати на військовий облік. Тобто, не можна так, що переїхав з одного місця проживання на інше і нікому про це не сказав. За це буде відповідальність, якщо не повідомити про це територіальні центри комплектування. Так само, якщо у людини змінюється сімейний стан, освіта, вона так само має повідомляти територіальний центр комплектування. Відтак, кількість категорій військовозобов'язаних жінок орієнтовно має зрости не раніше, ніж за рік. До того ж, як додають у Міністерстві оборони, протягом цього часу обмежень на виїзд за кордони країни жінками не діятиме. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.